Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки сьогоднішнього дня. Станом на сьогодні ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде оборонні дії та намагається отримати зайняті рубежі. Наші військові продовжують наносити удари по скупченням живої сили та техніки ворога. За підтвердженими даними, на нашому напрямку у окупантів за добу знищено 3 реактивні системи залпового вогню «Град», крупнокаліберну гаубицю «Акація», артилерійсько-мінометну установку «Нона», зенітно-ракетний комплекс «Тор», 11 одиниць автобронетехніки та 2 склади з боєприпасами у Баштанському та Бориславському районах. Вночі над територією Дніпропетровської області збито 6 дронів «Камікадзе», «Шахід-136». Дякуємо хлопців із ППО. Зазнаючи невдачу за невдачею відкритих бойових зіткненнях, окупанти продовжують терор мирних громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте у Нікопольському районі СРСЗВ окупанти вночі вдарили по місту Нікополь. Також ворог під ранок обстріляв Червоногригорівську громаду. Слава Богу, скрізь без втрат. Продовжують свою нелегку працю наші сапери. Лише за сьогодні у Криворізькому районі та прифронтових громадах Херсонської області знешкоджено 79 одиниць ворожих боєприпасів. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Всі органи влади діють злагоджено та ефективно. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Життя триває, наше місто-фортеця працює на перемогу. У місті продовжується підключення всіх споживачів до подачі тепла. Усі 100% котелень працюють вже. Станом на вечір у Кривому Розі вже понад 50% будинків житлового сектору почали приймати тепло. Майже на 100% підключені соціальні, медичні, бюджетні установи. Дякую всім управителям та керівникам ОСББ, які вчасно виконали свою роботу та оперативно забезпечили прийом теплоносія до житлових будинків. Окремим дуже рекомендую прискоритись, тому що засув на прийом тепла в кожному окремому будинку знаходиться не в руках комунальників, тепловіків, а у голів ОСББ та управдомів. Робота триває. За один день підключити таке велике місто, як Кривий Ріг, неможливо. Але зараз робота йде навіть швидше, ніж в минулі мирні роки. Усі служби роблять все можливе, але котельні та насосні також можуть потрапляти під віялові відключення електроенергії. І остаточні терміни також залежать від цього фактора. Незважаючи на війну, робимо все можливе, щоб реалізувати для криворожан наші мирні проекти. Сьогодні після капремонту відкрита амбулаторію для інгульчан. Вона обслуговуватиме 34 тисячі мешканців району, у тому числі 7 тисяч дітей. Робили все якісно та з душею. Амбулаторія стала фактично новою. Замінили всі системи опалення, водопостачання, водовідведення, вентиляційну, електрику. Замінили вікна на енергозберігаючі, у приміщеннях практично домашній затишок. Також було закуплено сучасне медичне обладнання. Це великий медичний проєкт, втілений у життя в партнерстві з Українським фондом соціальних інвестицій. Від усіх криворіжців дякую нашим партнерам за системну співпрацю. Це вже другий великий медичний проєкт, який ми зробили під час війни. У травні було відкрито амбулаторію у Довгинцевському районі, яка зараз обслуговує 12 тисяч мешканців. Наразі всі 50 амбулаторій, лікарні та інші медустанови міста працюють стабільно. Ми забезпечуємо їх всім необхідним. Низький уклін усім медикам, хто лікує криворіжців і рятує поранених за щоденну працю. Та про наші мирні перемоги. У Києві на чемпіонаті України з рукопашного бою Кривий Ріг гідно представили вихованці міської федерації рукопашного бою. Криворізькі рукопашники здобули 39 нагород, 15 золотих, 8 срібних, 16 бронзових медалей. Відмінний результат. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили
і нашу перемогу. Ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!